Доброго інформаційного дня. Вітаємо на п'ятому. Вітаємо в нашій студії заступника директора агентства моделювання ситуації Олексія Голубуцького. Олексію, будемо разом з вами прямо, як то кажуть, на марші. Сьогодні перший день відновлення в сесійної роботи, чи хтось як каже, циркової роботи і програми в Києві. Відповідно, очікувалося, що буде гаряче, не очікувалося, що аж настільки. От ми зараз в онлайн отримаємо інформацію. Сергій Барбу, наш колега, під стінами Верховної Ради половину дня сьогодні провів на вулиці. Сергію, що зараз під стінами Верховної Ради і що вже встигло відбутися? Доброго вечора, Романе. Зараз вже спокійно тут біля Верховної Ради. По суті, два мітинги у мене за спиною зараз відбуваються. Один влаштували євробляхарі, вони хочуть нового закону про розмитнення, а інший, який самісінького ранку тривав, це ті, хто не хоче ринку землі в Україні, зокрема з іноземцями. Зараз якогось протистояння чи сутичок немає, просто зараз під Верховною Радою. Натомість близько другої години тут відбувалися активні сутички. Поліція знесла намети, ті, які тут напнули представники національного корпусу. У поліції заявили, що були провокації з боку нацкорпусівців, їх провокували до цього конфлікту. Натомість нацкорпусі цю інформацію спростовували. Як наслідок, кількадесят постраждалих. Точні цифри поки що не беруся говорити, бо їх просто немає. Є постраждалі як серед поліцейських, є постраждалі і серед нацкорпусівців. Також є затримані, цифри різняться, знову ж таки, скільки їх йдеться, наскільки ми розуміємо з офіційних повідомлень, про близько двох десятків. Також одного із нацкорпусівців, із мітингувальників, сьогодні забрала поліція, він був просто непритомний на вулиці, про це повідомили в самому нацкорпусі, непритомний через ті сутички, які відбулися з поліцією. Ми за цим всім спостерігали, виглядало це, м'яко кажучи, не дуже приємно. Поліція наздоганяла представників нацкорпусу, зокрема, в Маріїнському парку. Вони у відповідь жбурляли, зокрема, там якісь каменюки і таке інше. Ситуація змінилася десь близько години, півтори тому. Зрештою, проїзд вулицею, де відбувався протест, вулицю Грушевського вже відкрили. Тут уже їздять машини. Ну, ми бачимо, що акції ще тривають, акції продовжуються, утім, ніяких сутичок зараз немає. Романе. Уточни, бо я читаю в стрічці новин, сама фраза безглузда, може так, як то кажуть, редактори помилилися, але тут написано, правоохоронці конфіскували демонтовані намети мітингувальників. Хто їх демонтував, хто їх конфіскував і в чому там справа з тими наметами була? Охоронці, так і було написано. Так написано, я не буду оцінювати, я тому що так мали і читаю. На увазі в цьому заголовку. Так, да, ну я просто кажу, може розкажеш нам, що я там було розумію, з наметами. Охоронці йдеться. Ну, намети знесла поліція, тобто вона їх демонтувала. Це сталося близько, якщо я не помиляюся, другої години, десь так приблизно. Ми сюди приїхали десь пів на другої, хвилин 10 попрацювали, і, власне, оця вся ситуація сталася. Тобто це відбувався демонтаж з боку поліції, такий, можна сказати, рух щільний відбувся на ці намети, вони демонтовувались. Тобто ніякі там структури інші їхнім демонтуванням не займалися. Напнули їх, звісно ж, представники нацкорпусу. На вулиці Грушевського це відбувалося, просто на проїжджій частині, тут напроти Маріїнського парку і неподалік готелю «Київ». Якщо я не помиляюся, було три намети, вже встигли вони напнути, близько трьох десь так приблизно. Ну і поліції заявили, що відбувалася певна провокація їх, тобто якісь певні словесні образи там, чи жбурляння якихось предметів. Ну і це була така відповідь, як кажуть у поліції, на ту агресію, яка відбувалася. Нацкорпус каже, що навпаки вони поводили себе мирно, наметами, які напнули, хотіли висловити свій протест. І ось така ситуація склалася. Про яку охорону йде мова, я думаю, що це просто якась помилка, мабуть. Дякую, Сергій, за подробиці. Сергій Барбос під стін Верховної Ради у цей гарячий вівторковий день. Олексій, ну от з одної сторони, якщо просто сухо дивитися на це все, просто як на саму подію в події, так? Ну, логічно, що в робочий день на одній з центральних вулиць, якщо ти ставиш намети, то тобі прилетить. Ну, логічно, абсолютно. Ну,
Отже, сама форма протесту, так, нацкорпусу, наскільки я розумію, вони прийшли не через те, що євробляхарі не хочуть платити податки, а через те, що нацкорпус включився в антиземельний рух, так? Ну, звичайно, ну вони, в принципі, для їхнього ідеологічного спрямування і до їхніх заяв, ну це логічно абсолютно. Да? Вони десь стикаються більше з ідеологією, скажімо так, соціалістичним напрямком. Ну, тому, да, тому логічно абсолютно, що вони виступають проти ринку землі. З одного боку, по-іншому, давайте розуміти, що це дуже така вдячна тема. При частині, скажімо так, згоди еліти, ну не еліти, скажімо так, а людей, які ну, формують суспільну думку, що нам потрібен ринок землі і так далі, більшість населення перебуває, впевнено, в міфах щодо землі, щодо продажу іноземців. Ну, все те, що нам вішали лапшу на вуха 20 років, да, вони, звичайно, це серйозно впливає, і вся соціологія підтверджує, що все ж таки більшість населення проти продажу землі. Я зараз як то кажуть, декілька разів були сутички, оця з наметами було логічною, так? Тобто, якщо ти ставиш намет на проїжджій частині, точно чекай мордобою. А для чого це було? Тобто, можна було інакше протестувати і не привести це до фізичних сутичок. Значить, ціль була все-таки отримати, як то кажуть, ну, звичайно, це нормально. А для чого? Ну, для того, щоб хайп створити. Ну, щоб... А для чого хайп довкола питання, на якому паразитують всі? Комуністи, соціалісти, ну, батьківщина, партія регіонів. Паразитувати самим. Це нормально абсолютно. Чи презентувати? Це нормальна політична діяльність. Вони радикальна політична сила, все позиціонують як радикальна політична сила. Якщо вони час від часу не отримують, самі не дають комусь там копняків, да, то виникає логічне питання, які ви радикали, грубо кажучи. Це нормально абсолютно. Вони показали, що вони готові в межах. Розумієте, у нас настільки за останні 6 років, і не тільки в Україні, до речі, ну дивіться, що в світі робиться, да? Гонконг, Венесуела, Болівія, усюди, да? Настільки змінилось відношення взагалі до протестів і форми протесту, да? Те, що 10 років назад собі важко взагалі було уявити, чому поліцейські не стріляють в принципі, в будь-якій країні нормально, да? То зараз це джентльменський набір, грубо кажучи, да? Якщо ти не поставив палатку, не намагався щось вчинити з поліцією, ти вважаєш, що тебе акція і не було цієї акції. Да? І, ну, це зараз, тобто рівень протистояння на таких акціях в більш-менш демократичних режимах, чи в режимах, скажімо так, які дозволяються, не як в Росії, да? Більш-менш щось, він настільки підвищився, що тому оці, коли я чую порівняння там при Януковичі таке неможливо і так далі. Ну, при Януковичі багато чого неможливо було, і не тільки при Януковичі, і при Ющенка, і при Кучмі, і так далі. З кожним, якщо ми повинні пам'ятати, да, що таке Майдан, це сотні вбитих, грубо кажучи, да, палатки, протести, коктейлі Молотова і так далі. І тому, ну, порівнювати з цим, навіть за. Згадаємо з акції Саакашвілі, да? Ну, вони були на порядок вище за напругою, грубо кажучи. Вони захопили частину Грушевського і жили там, наскільки я не пам'ятаю. Ну, вони атакували Жовтневий, я пам'ятаю. Ні, так вони було... жили на Грушевського, чи Грушевського було в 17-му році, здається, так, вже забув. Так, там були намети, там в Марійці. Да, ну... Але я хочу зараз повернутися до самої суті протестів. Їх ж там вже декілька одночасно, зараз ще два мітинги відбуваються, при тому, що вони нелогічні, тому що Верховна Рада припинила роботу. Це так само, як, наприклад, вийти в неділю до закинутого сараю і протестувати там біля нього. Який смисл, я не розумію. Але це залишимо для організаторів цих мітингів, самих мітингувальників. Я про... причини, так? От давайте перше, головна, це ж анонсувалося партії «Батьківщина», що по всій країні, в 16 областях вони перекриють рух магістралями, що ми і спостерігали під деякими населеними пунктами. І гасла, з якими вийшла «Батьківщина», деякі часами шокували. Вчора ми дивилися, бачили банер, де було написано, що хочете повторення мільйонів жертв, як за Голодомору. І так далі. Тобто символи Голодомору, 33-й рік і банер підписаний «Батьківщина», все як має бути.
Хоча ми з вами, а ви добре знаєте історію, та, як то кажуть, це ваш сімейне. Причина якраз Голодомору була зовсім не в продаж, ринок землі, та, а навпаки комуністичний варіант, коли все забрали, загнали всіх колгоспи і створили голод. Для чого так, як би це краще сказати, для чого так тупо перебріхувати історію в цілях політичного хайпу? Ой, ну слово, просто слово тупо. Ну тупо це, якщо нічого не вийде. Якщо все вийде, значить це було не тупо. То ми будемо... Можна, що засоби виправдовують? Звичайно, звичайно. Я, розумієте, ми зараз живемо в дуже цинічно. А коли нібито здається, факт-чекінг можна проводити цілодобово кожну секунду, але виявилось, що більшість населення тільки в Україні взагалі цим не цікавиться, да, правдою, в принципі. І якщо ти найголосніше крикнув, враховуючи дуже розкручену, ну не розкручену, ну дійсно, тема Голодомору, вона насправді вже стала нарешті в Україні стала такою темою важливою, да, для... Ну, це національна трагедія. Да, національна трагедія, фільми знімають, там, ну, книжки пишуть, це стало таким. І це треба, і це, звичайно, що технології, які цим займаються, вони це використовують. Причини... Навіть перевернувши сутність зверху. Для більшості людей, які не вчать історію, це так виглядає. Москалі, росіяни, радянські взяли українців, забрали у них їжу і виморили, там, грубо кажучи, декілька мільйонів. Причини, колективізація, Сталін і так далі. Це вже деталі, які знають спеціалісти, дуже обмежене коло людей. Тому використовувати це, ну, слава, як так само, як при будь-якій нагоді ОПЗЖ використовує там Холокост, грубо кажучи. Да? Як тільки щось там про Україну, вони зразу якісь єврейські питання. Тут є ще один момент, ви вже згадали, ОПЗЖ – це не хвороба венерична, це скорочення «Опозиційна платформа за життя Медведчука в країні Бойка». Це така собі партія регіонів СДПУ, два в одному, як сказав би Путін. І от вони раптом дико проти ринку землі. От вони, так? І, ну, Батьківщина взагалі, і Тимошенко це експлуатує цю тему протягом всієї своєї політичної історії. Тут хоча б є якась послідовність. А тут колишні регіонали, лендлорди і інші цікаві особи раптом теж сідають на цього коника. От... Вони хочуть, вони розуміють, що їхні відносно проросійські достатньо совко, скажімо так, орієнтований електорат, він, ну, зрозумів, для них ринок землі – це щось чуже. Вони хочуть сісти на нього абсолютно. Ще раз кажу, після того, що Рабінович говорить протягом останніх 3-4 років, казати про якісь там, що вони представляють великий бізнес і так далі, це все це для спеціалістів. Да? Це вони використовують всі гасла, від комуністичних до, не знаю, там, націоналістичних. Наприклад, я, коли Бойко на якомусь ефірі сказав достатньо таку тверезу думку про те, що а чому не розділити державні землі між там міськими громадянами, ну, які не кажучи, мають паїв, так. Да, які не мають паїв. То навіть я, як людина, яка в принципі достатньо ліберально відноситься до ринку землі, задумався, да, над тим, що в принципі це і певна логіка в цьому є. Да? Тобто вони хочуть, вони це політики, вони намагаються привернути до себе увагу і залучити максимальну кількість виборців. Так? Вони бачать популярну тему. Тут той весь принцип заключається в тому, що, на жаль, в нас бажання виключно мати електоральну підтримку більше, ніж державні інтереси, ніж послідовність, ніж багато чого іншого. Да? Тому що через, ну, зараз сказати, вийти, що ми за ринок землі, ну, це не комільфо, скажімо так, да, для багатьох політичних сил. Та через те, що вони бачать соціологію, і ніхто не знає на даний момент, жоден соціолог не може на це відповісти, як буде корелюватися рейтинг Зеленського з ринком, от просто, ну, важко уявити, тому що, з одного боку, він найпопулярніший політик в Україні на даний момент, так? З іншого боку, він пропонує ідею, яка не користується в більшості українців популярністю. Які аргументи, крім достатньо, ну, мені кажеться, непереконливих аргументів, які вони висувають, да, з приводу того, що іноземцям не будуть там продавати, що референдум і так далі. Які серйозні аргументи, щоб люди переконалися в іншому, чи якась пропагандистська робота серйозна. У них реально в інформаційному плані у них одні провали, грубо кажучи. Да? Mm-hmm. І вони не можуть сформулювати якусь таку, от вони сформулювали, чому треба проголосувати за них
і чому там Порошенко поганий, а Зеленський хороший, а сформувати, що далі робити, і що от, ну, заради чого українці повинні повірити їм, ну, Зеленському в тому числі, да? Ну, уявіть собі, це вони проголосували за лідера, за президента країни, який пропонує ідею, яку більшість його виборців не підтримує, да? Добре, але тут є одна така ситуація. Ми розуміємо, чому в пострадянському, лівацькому і постколгоспному суспільстві, та, легко можна 30 років утримувати істерику про те, що будь-який ринок може бути в країні, навіть квазі-ринок електроенергії чи газу, але, не дай Боже, ринок землі, тобто землі, яка є в приватних руках. І в цьому випадку, що не так з цією земельною реформою? От проти неї протестують тому, що вона робиться руками «Слуги народу», чи проти неї протестують по самій суті, що це є така вибрана модель ринку землі, на якій просто можуть пару там важливих дядьків, починаючи від Ігора, та, ім'я Ігор, і закінчуючи Андрійко, кажуть, теж в агробізнесі, от, просто погріти руки. От де собака зарита? Ну, не можна 20 років з допомогою всіх телеканалів, всіх, більшості експертів, величезної кількості політиків, да, розповідати, що це погано. Угу. Зумієте, якщо ми тоді в Британії жили, наша країна називалась Велика Британія, якщо б ми мали би зовсім іншу картинку, да? Коли люди критично мислять, коли люди мають різні погляди, коли люди дивляться там BBC і різні, а коли вони, коли їм 20 років всі практично, ну, практично всі розповідали, що це погано, тому що всі були в цій темі, да? Всі заробляли на цьому, грубо кажучи, ці агробарони, як їх там назвати, да? Вони просто отримували за копійки, отримували величезні прибутки, і їм потрібно було вивести це, так мовити, як ледве не національну ідею, да? Що ми заробляємо, ви там як кріпаки живете, отримуєте копійки, але це національна ідея, бо прийде якийсь, не знаю, страшний американець, китаєць, біс його знає хто, ізраїльтянин, да? Зразу все купить. І зрозуміло, не зрозуміло тоді, правда, як там далі буде розвиватися, тому що вони зараз отримують копійки. Чому американець, як мінімум, не буде їм всі копійки так само платити? Це інше питання. Але це такий міф створений, він працював. І що, його не можна зараз розбити? Ну, не за місяць же, ну, слухайте. Тоді це значить... Так говорить, це ж не місяць вже триває, це вже декілька років. Починаючи ще від коаліції попередньої скликані, говорилося про відкриття ринку землі і земельну реформу. Це потрібна, це вимог, серйозна МВФ, просвітницька робота, ну, не можна зруйнувати міф, який існує, вбивається в голову, тим більше, що він паралельно існує, і далі продовжується нам вбиватись. От не можна просто так його зруйнувати. Це серйозна робота, і державна робота. Чи це політична відповідальність дуже серйозна? От просто, знаєте, є такі історичні моменти. У мене дуже багато друзів і людей, які проти ринку землі, і мені важко це пояснити, але які історичні моменти, які ти поки не подолаєш, ну не змусиш просто. Добре, не можна йти постійно на догоду населення. Ви кажете, в мене є знайомі, які проти ринку. От ви ж, напевно, з ними проводили розмови. От судячи з кола, з яким ви спілкуєтесь, це люди освічені. Ну. Тобто це не з плебсом вам доводиться дискутувати. Відповідно, освічені люди як пояснюють, чому вони проти ринку землі? Ну, на даний момент більшість пояснює, що саме в такому варіанті не можна. От. Да. Тут... Значить, все-таки проблема в моделі, яку запропонувала «Слуга народу», а не в ринку як такому. Правильно? Зрозуміло. Просто дискусія – це проблема, звичайно, «Слуги народу», що вони зразу запропонували певну модель, не проводячи ні дискусію, ні серед політичну дискусію, ні з суспільством. Це абсолютно мінус, я абсолютно тут вважаю, да, що це дуже, це провал просто. Бо зараз ніхто про моделі сперечатися не буде. Ну, це не, ну, я. Коли ти ставиш палатку, там, б'єшся і так далі, ти тягнеш людей на протести і так далі, ну, тобі не буде розмови про моделі. А буде розмова про одна, чи да, чи ні. А вже не може бути, бо було ухвалено в першому читанні законопроект, так? Відповідно, ну, звичайно, після голосування вже ніякої дискусії не потрібна зробиш. Величезна дискусія суспільна, спеціалістів, експертів, і це повинен бути якийсь національний компроміс. Тоді треба зупинити, значить, ухвалення, звичайно, цього закону, повернути його, як то кажуть, назад повністю, або починати взагалі заново це все. Але, судячи з практики турборежиму, монобільшості, більшовики ніколи ні про що, ні з ким не радились навіть в межах сесійного залу.
У них навіть з іншими фракціями немає дискусії. Про яку дискусію ви хочете говорити в суспільстві, в якому люди лягли спати, а заднім числом дізналися, що «Слуга народу» формулу Штайнмайера вже підписали від імені України. А потім попробували методом гоп-стопа порозкидати своїх агітаторів і пояснити, що це добре. І отримали на горіхи. Пам'ятаєте, так? Десант, який працював і кричав, що придумана Лавровим формула Штайнмайера, це хорошо. От вони так само діють. Тобто зараз це вже не зворотній процес. Я маю на увазі оце, що вони вперлися і хочуть рухатися до другого читання, а їх опоненти вже вперлися, як то кажуть, в асфальт на вулиці. Розумієте, я тут, мені важко казати, тому що я, знову ж таки, я прихильник цієї земельної реформи, прихильник, у мене міркування, вони трошки інші відрізняються. Я вважаю, що забовтати, заговорити, за знов зробити все те, що робиться останніми там десятиріччями цю тему, це гірше, ніж прийняти неправильний, не ідеальний закон про ринок землі просто. От, ну, це моя точка зору. А Зеленський, Слуга народу ризикнуть, якщо вони ж є, вони оце є, дивіться, вони є лайкозалежні. Вони взагалі живуть навіть вночі на онлайн-соціології. Не дай Боже, щось просіло, зразу моментально це не я і хата не моя. От в цьому випадку в них є серйозне просідання саме після першого читання по земельній реформі. Тобто вони до другого читання докрукують чи налякаються просідання рейтингу? Уявлень немає через те, що мені важко взагалі зрозуміти логіку їхніх дій. Ще раз кажу, якщо вони все ж таки зламають ситуацію, проголосують, да, це, звичайно, це погано, можливо, з точки зору побудови наступних, так мовити. Ну, це зрозуміло, що стане, що таке опозиція і що таке влада. Да, повністю вже буде розведено все. І ясно, що це буде боротьба на виживання вже просто. Але це покаже, що все ж таки, ну, я впевнений на 100%, що це вдарить по рейтингу «Слуги народу». В будь-якому разі це вдарить. Якщо вони підуть на це, навіть зважаючи на те, що вони просядять дуже сильно в рейтингах, ну це приклад такий, не поодинокий приклад в нашій країні, коли політики готові йти на такі серйозні втрати заради якоїсь ідеї, все ж таки. Але разом з тим, тут ситуація яка? Ну, зрозуміло, що накручена тема і відповідно от такі події відбуваються. Але ще напередодні, вчора, з'явився президентський законопроект про внесення змін до Конституції в частині нібито в децентралізації. І в мене представники різних політичних сил, експерти, і ті, хто і юристи, вказали на те, як хитро він виписаний. З ліквідацією областей в Конституції, фактично, якщо ми з вами би сіли вже, а це вже було ухвалені зміни до Конституції, ми б з вами за один день сформували би Новоросію, Нова Росію, ДНР, ЛНР і все інше. Там це все можна зробити методом голосування в 226 зелених голосів. І уявити собі такі протести супроти отакої хитрої ніби децентралізації, а насправді вибудовування смотрящих з прокурорськими функціями і їм приліпити значок «префект», от це викличе так само в протести громадськості, чи просто люди будуть чухати потилиці вже коли це все станеться? Ну це конституційні зміни, це треба 300 голосів. І тут не розумієте, тут вони, мабуть, з самого початку максимальну кількість таких речей, щоб компроміс був більш-менш приємний для них. Але вони ризикнули, це зразу вже, ну люди прочитали, за голову схопилися, так, от ці зміни. Тобто вони зможуть продавити? Ще скажу, мені, я до сих пір не розумію до кінця, я думаю, що це не розуміє ніхто, більш того, найжахливіше, не розуміють самі, це на яких рівнях і які групи приймають рішення. Да? Я думаю, що до сих пір це дуже багато різних. Да? І, розумієте, проблема ж в самому Зеленському, він не професіонал, ну він не розбирається в цих темах, більш того, він не знає навіть, як механізм прийняття рішень працює, да? І йому приходить, ну нормально абсолютно, якщо до вас приходить людина, в нього там в грудях висить, що він найкращий юрист світу, грубо кажучи, да? І ви, звичайно, ви йому вірите, грубо кажучи, да? Він каже, оце буде найкращий варіант. І він як не професіонал, як людина, яка не може сам зробити експертну, так мовити, оцінку, да? Він каже, ну да, мабуть, чудово. А те, що цей юрист, він вже, так мовити, куплений, ще спеціально підлаштований, ще щось, якісь інтереси, це вже друге питання. І в цьому проблема величезна, що незрозуміло, звідки всі ці законопроекти, заради, по-перше, з якою метою вони приходять, для того, щоб викликати дискусію таку конкретну, да?
Для того, щоб викликати протест, чи відволікти від чогось, чи показати партнерам, ну, наприклад, показати Росія. Розумієте, цим займалася не тільки ж Зеленський, цим займалася попередня влада. І, в принципі, це логічно. Да? Але там постійно показувати, показувати, що вашого варіанту, який ви хочете, росіяни, німці і французи, не вийде. Тому що ми демократична країна, і будь-які варіанти, які ну, тип, вам здається нормальними, в суспільстві, в нашому суспільстві викликають спротив. Так, але тут як в чому смисл? Тобто, якщо децентралізація як реформа була запущена ще за попередні влади, за попередніх двох урядів, так там все йшло логічно, збільшення повноважень, децентралізація бюджетна спочатку відбулася, потім ви сформували громади, там пройшли там вибори, ми бачили змагальність на цих виборах, так? Почали формуватися, вже з'явилися ті територіальні громади, які показали, що якщо обирають із мозгами включеними, то зразу відбуваються зміни, так? І в Мухосранську раптом з'являється цивілізація. От. І тут ми бачимо, як це все множиться на нуль. Спроба уряду була при формуванні бюджету спочатку гроші відкусити, тепер я спроба помножити на нуль децентралізацію, та ще й дати пас, тому що в Кремлі дуже, дуже уважно вичитали запропоновані оці хитрі зміни, і Путіну, як каже Пісков, понравилось. Так? Так в цьому випадку хочеться зрозуміти, це продовження реформи, це торпедування реформи, чи це виконання негласної частини домовленості Путін-Зеленський Нормандії? От і все. От такі одне просте питання виникає. Ну, мені важко це сказати. Мені здається, що спроби недосвідченої команди, спроби шукати якісь способи і, грубо кажучи, і посилювати свою владу, і відповідати тим викликам, які ну, стоять там після нормандської цієї зустрічі. Так? Я не знаю, я просто не розумію до кінця кінцеву мету, для чого це все відбувається, чи вони дійсно хочуть інтеграції Донбасу на російських умовах, я в це не вірю, але ну, це вони доведуть своїм діями просто. Ну, але якщо такі зміни в Конституцію внести, то фактично це можна реалізувати саме російську хотєлку та ще й простим методом голосування чемних 226 турбодепутатів, які, може, навіть не прочитають, що вони голосують. Ну, якщо в нас колись знайдуться 226 депутатів Верховної Ради, які будуть голосувати там за якийсь проросійський проект. А їм так не будуть подавати його? Ні, їм дадуть, давайте ми сформуємо новий округ, там ж округа формується. Якщо знайдеться, ну тоді ну, це крах держави, так би мовити. Це дуже важке і дуже, так би мовити, таке питання для професіоналів. Бо з одного боку я повністю погоджуюсь, з іншого боку, ну, ми повинні показувати, яка, якщо ми проти особливого статусу, проти федерації, да? Який спосіб, як ми, ну, зміти, ну, тобто, я якраз тут не прихильник цього всього, да? Я просто, ну, я за прихильник замороження конфлікту, все. Ми нічого вирішити не можемо, ми перемогти не можемо, ми взагалі нічого зробити не можемо, да? Путін переживе і Зеленського, і ще 5 Зеленських переживе спокійно, да? Це проблема на десятиріччя наша. А вони хочуть, ну, грубо кажучи, довести, да, що вони от не здатні повернути назад ці території. Ці зміни в Конституції ви розглядаєте як спосіб повернути території на російських умовах, але при цьому подати, що, що це українська перемога. Ми це розуміємо. Там не до кінця все ж таки російською мовою. Ну, давайте так, не до кінця там російською мовою. Російською мовою – це особливий статус і так далі. В тілі Конституції, так. Да. Ну, тобто це не максимальна хотілка. Да. І всі інші варіанти, вони небезпечні як для України, так і для Росії, в принципі. Так, а ви не ніхто вбачаєте, ж не зможе що гарантувати, що буде саме по російському варіанту. Не вбачаєте небезпеки в двох нормах, які от запропонував Зеленський? По-перше, ідея скасувати оці держадміністрації, ну то, що в народі називається губернаторами, це абсолютно логічна ідея. Її ще пропонували два уряди попередніх. І зробити кого? Офіс префекта. Префект від імені гаранта Конституції дивиться, щоб там бува місцева влада не почала голосувати речі, які їй не притаманні, не вийшла за свої повноваження. Ну, або не зробили якийсь черговий сепаратистський шабаш. Там, ну, логічно, тому там можна призупиняти. І тоді вони зупиняють таке рішення і оскаржують його в суді. Все було логічно, це французька така собі модель. Да. Так як ми читаємо, як запропонував Зеленський, це такий собі префект, смотрящий в стилі Юзіка, та, який приїхав на місце і має
функції прокурора він може не просто зупиняти рішення, а знімати вибраного громадою в тимчасово, так? Але не прописано терміни, а отже, може і довічно, можна перекроїти будь-які округи в рішенням 226 депутатів і оголосити дочасні вибори, можна сформувати будь-який округ, він не закріплений в Конституції, і назвати його Новоросія Денирили-Нири. І нічого це не завадить. Я не просто не вірю, що цей варіант може набрати 300 голосів просто, от і все. Ну, я, розумієте, 300 голосів, це треба буде один раз, в лютому, коли вони будуть голосувати. Я не вірю просто. Це в будь-якому разі це зміни. Якщо взагалі він доживе до голосування, вони побачать. Вони ж теж не будуть, так, не хочуть, щоб поставити законопроекти і там проголосували менше 200 людей. Тому, звичайно, це поле, створює поле для компромісів, які, я думаю, що будуть політичний торг? Звичайно, це політичний торг. Ну, так, як по-іншому? Слухайте, ну вони не можуть проголосувати. Слуга народу не набирає 226 голосів за багато речей, просто, грубо кажучи, не голосують за них. Тобто монобільшість, вона існує тільки абсолютно в принципово, коли там ну, все так робиться за демобілізації цих. Ну, як людина буде голосувати за Конституцію, яка за думкою багатьох перетворює, може перетворити нас в Конфедерацію, а вони б обиралися там в Західній і Центральній Україні. Ну, це логічно абсолютно, що вони ж туди не повернуться. Після цього. Ні, просто я подивився ту дискусію з мордобоєм. Так? Гео Лерос, зрозуміло, не буде за таке голосувати, але Савкадрочер, Макс Бужанський ну, звичайно, точно буде. І, таким, і на такій схемі, оце, як я показав, Гео і Макс, та, на цьому дробиться в групи всередині Слуги народу, і тому в них немає моноголосування. Чи Конституційний суд в цьому випадку буде запобіжником, чи ні? Я чому запитую? Бо сьогодні стало відомо, що Конституційний суд України визнав частково неконституційними положеннями законопроєктів, які передбачали право президента призначати і звільняти керівників Національного антикорупційного бюро та, і Державного бюро розслідувань. А ми ж тоді пам'ятаємо, та, коли голосували в турборежимі, що ж це таке робиться? Тобто новостворені антикорупційні органи повністю стають в руках президента, ми президентську республіку готуємо. І от таке несподіване рішення Конституційного суду. То в частині внесення змін під гаслами ніби децентралізації Конституційний суд зупинить от те, про що ми зараз з вами говоримо, чи не посмієте? Ну, мається на увазі з приводу конституційних змін? Ну, так, бо їм ж треба направити туди. Ну, по ідеї, повинен, в принципі. Ну, я поки що, ну, в цьому рішенні, сьогодні два було рішення. Так, я думаю, приємно здивований, спрацювали. Ну, так нормально, так само, як рішення з приводу, дійсно, що можна зменшувати кількість депутатів, я проти цього. Але, в принципі, тут нічого такого нема, з яким протирічить Конституції. Тому, я думаю, що все ж таки ми вже знаходимося на такому етапі розвитку державності, що ну, вже зовсім диктаторські, чи такі зовсім вже не відповідаючі Конституції речі Конституційним судом не будуть. Вони бачать ну, історію, бачать минуле і дивляться, мабуть, в майбутнє все ж таки. Ми ще сьогодні проаналізуємо в хитросплетіння законопроекту внесення змін до Конституції під гаслом народними про продовження реформи децентралізації. Але це вже буде трошки згодом. Зараз подякуємо Олексію Голобуцькому, заступнику директора Агентства моделювання ситуації. Через декілька хвилин подивимось новини, а після новин продовжимо інформаційний день.